22 роки у ритмі якісної музики. З людьми і для людей. З першого дня мені руководство так і говорило: запам'ятайте, ви працюєте для людей. От ми починали, коли тільки працювати. А хто ви? Откуда приїхали? Я говорив, що ми свої тут все. И ожидают вот даже сейчас, а когда будут концерты, а когда будут выступления. Люди хотят слушать, они отдыхают. Вимушену паузу без виступів оркестранти використовують з користю. Поповнюють репертуар новими творами, проводять репетиції. І, як справжні профі, навіть у переддень свята – в роботі. Поряд з досвідченими музикантами – молодь, для якої оркестр став можливістю дебютувати на великій сцені. У нас прекрасная администрация, прекрасный дирижер и коллектив прекрасный. Это своего рода опыт какой-то в копилочку. Дальше знания. Мне все нравится. Цьогоріч день народження міського духового оркестру вимушено без концерту і глядачів. Попри це музиканти, без яких не обходиться жодне велике свято, вірять, невдовзі знову повернуться до тих, заради кого працюють, щоб знову дарувати емоції та настрій. Нас приглашали в різні конкурси, але все одно тут ставиться в основу робота для міста. А если вы принимаете участие, то надо уехать. Это значит, в городе пропадет какой-то концерт, какое-то выступление исчезнет. Поэтому мы стараемся больше делать для своего города, а имидж у нас и так существует. Поповнюємо репертуар цікавими творами. З надією, що ще зустрінемось. Це лихо все ж таки, мабуть, пройде, все стане в свої місця, ми побачимо наших улюблених глядачів, подаримо їм настрій. Олег Ендріксон, Володимир Нестор. Цей день.